Отже, нічний ракетний удар по Краматорську на Донеччині. Росіяни поцілили балістикою по готелю, де ночували іноземні та українські журналісти. Будівлю практично зруйновано. На ранок було відомо про 3 постраждалих. Усі вони журналісти. Пошуково-рятувальні роботи ще тривають. І зараз на місці влучання працює мій колега воєнкор Ігор Левинок. Ігорю, вітаю. Розкажи, якою є ситуація в Краматорську зараз і що, власне, відомо про постраждалих? Вітаю, Олександре. Так, справді, вчора десь о 22:30 ворог завдав ракетного удару по Краматорську. Попередньо ударили балістичною ракетою комплексу «Іскандер-М». Її запустили з району Таганрога. Рашисти поцілили в готельно-ресторанний комплекс. Як бачимо, він ущент зруйнований. Наслідок потужного вибуху постраждали також і навколишні багатоповерхові будинки, і частина приватного сектору. Готель, у який влучила ракета, досить відоме місце у Краматорську. Раніше, до повномасштабної війни, тут зупинялися представники ОБСЄ, представники різних іноземних гуманітарних місій, а також журналісти. Після російського вторгнення і регулярних ударів по Краматорську відвідувачів у цьому готелі значно поменшало з огляду на небезпеку. Ми знаємо, що ворог обстрілює готелі. Втім, цей заклад і досі працював. У Краматорську не так просто знайти житло, тож час від часу тут зупинялися журналісти, здебільшого представники іноземної преси. Власне кажучи, вони і постраждали найбільше через цей ракетний удар. Станом на зараз вже. Нам відомо, що загалом постраждалих 6 осіб. Це громадяни України, Великобританії та Сполучених Штатів. Серед постраждалих журналісти агентства Reuters. Знаю, що тут були журналісти іноземні, і все, тут були. Ну, от, періодично, і в цей раз, я вчора ночі вийшов, вони там якось теж бігали. Ну, двоє було, один наш, на українському розмовляв, один іноземний. І шукали когось, той наш був весь засипаний цією пилью, як муку, прямо візерів. Я виліз, ну, завалило його, і він виліз там із-під розвалин. І бігали кого-то ще, іскали. Внаслідок ракетного обстрілу по місту Краматорську було зруйновано 2-поверхова будівля. 2 особи врятовано, 1 особа знаходиться, можливо, у підвальному приміщенні. Поки ми людину не знайдемо, аварійно-рятувальні роботи призупинено не буде. 2 осіб із різними ступенями травм доставлені до лікарні. Відомо, що один із них у тяжкому стані зараз. Пошуки ще однієї людини тривають і досі. Відомо, що це чоловік, він громадянин Великобританії, і він перебував на 2-му поверсі, опинився в епіцентрі вибуху. Бетонні перекриття провалилися аж до підвальних приміщень. Рятувальники кажуть, шанси на те, що людина вціліє і виживе під завалами, мінімальні. Постраждали люди і в сусідніх будинках, але здебільшого зазнали дрібних ушкоджень від побитого скла. Я поспілкувався з кількома мешканцями постраждалих будинків, і всі вони кажуть, що за період повномасштабної війни жодного військового в цьому готелі не бачили. А пані Олена, вона взагалі зі своїх вікон бачила, хто заходив і хто виходив з готелю. За 2,5 роки? Ні одного. Здесь воєнного я не бачила. Прильот по Ріапіці в минулому році також. За їхню інформацію, там чуть ли не якийсь саміт НАТО проходив. Але насправді там, ну, звичайне кафе, куди ходили багато мешканців міста і перекусити. За інформацією від Краматорської міської ради, зараз збирається повна інформація щодо заданих містянам збитків. Далі вже вирішуватимуть, кому яку допомогу надавати. На місці вже працює мобільна бригада Червоного Хреста, яка забезпечує людей мінімальними будматеріалами, аби закрити, бодай, побиті вікна. Але те, що людям з постраждалих квартир і будинків буде компенсація, у міській раді нас запевнили. На цей момент поки що вся у мене інформація. І от щойно в Краматорську знову лунає сигнал повітряної тривоги. Тож, вочевидь, нам поспіхом треба збиратися в укриття, Олександре. Ігорю, дякую, бережи себе, йди в укриття. Я нагадаю, що мій колега Ігор Левинок розповів нам подробиці обстрілу росіянами Краматорська.